І ремонт захисної арки над Чорнобильською АЕС після удару російського дрона буде коштувати понад 25 мільйонів євро. Ось таку цифру називає The Guardian. Видання зазначає, що відновлення арки, ймовірно, візьмуть на себе уряди західних країн, і, зокрема, Великої Британії. А відновлювальні роботи, на думку аналітиків, триватимуть довго – від місяців до років. Нагадаємо, у ніч проти 14 лютого російський шахет влучив у новий безпечний конфайнтеймер над Чорнобильською атомною електростанцією. В укритті виникла діра. Також рятувальники довго гасили пожежу, яка виникла внаслідок.